Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про надання безоплатної правової допомоги. В нашій студії директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Дніпропетровської області Людмила Яцуба та заступник начальника відділу правопроспітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Олександр Ковальов. Вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Людмила Яцуба – директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, магістр права. Закінчила Національну академію внутрішніх справ України за спеціальністю правознавство. Має сина. Хобі – катання на велосипеді, лижі, водні лижі, танці, шиття, гра на фортепіано. Ковальов Олександр Олександрович – заступник начальника відділу правоосвітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. Хобі – спів у караоке, катання на велосипеді. Людмила, Олександр, дуже рада вас вітати в нашій студії. Дуже багато маю для вас питань. І одразу хочеться запитати, де і які правові послуги можна отримати на території міста Дніпро і Дніпропетровської області? Ось уже 7 років, як українські громадяни мають можливість отримувати безоплатну правову допомогу в Україні. І на території Дніпропетровської області у нас діє також система безоплатної правової допомоги, яка складається з регіонального центру, який один в області, а також 5 місцевих центрів і 27 бюро правової допомоги. Одразу хочу розподілити, що правова допомога складається з надання допомоги в кримінальних справах та у цивільних. У кримінальних справах надає допомогу саме регіональний центр по всій області, а у цивільних та адміністративних справах – це вже робота місцевих центрів та бюро, які знаходяться у найвіддаленіших точках нашої області. Тобто 27 – це навіть не у районах, це навіть у селах у якихось є, так? 27 – це саме в районних центрах. 5 місцевих центрів – це у найбільших містах нашої області. Це Кривий Ріг, Дніпро, Кам'янське, Павлоград та Нікополь. Тобто найближче до людей розміщені точки доступу до правової допомоги. І в будь-якому місці такі громадяни можуть звернутися чи до бюро, чи до місцевого центру і отримувати правову допомогу. А чи всі правові послуги безкоштовно надаються? Звичайно, правова допомога безкоштовна для всіх громадян без виключення. І якщо говорити і знову ж таки розподілити правову допомогу на первинну та вторинну відповідно до закону, то первинна правова допомога включає в себе надання правових консультацій, інформації, а вторинна – це вже захист в кримінальних справах, це вже представництво інтересів громадян у судах перед іншими особами, а також складання документів процесуального характеру. І абсолютно всі послуги, які надаються системою безоплатної правової допомоги нашим громадянам, є безкоштовними. Звичайно, адвокатам, які допомагають у цьому нашим громадянам, держава оплачує. Тобто для адвокатів ця робота не безкоштовна, вони отримують свої гонорари відповідно до методики виплати таких гонорарів. Зрозуміло. А є розширені платні послуги в вашому центрі? Ні, ніяких платних послуг не існує. Крім того, хочеться зазначити, що якщо навіть громадянин не підпадає під категорію громадян, які мають право на отримання безоплатної правової допомоги, чи якась послуга, може, не надається в наших центрах, то ми робимо все можливе, аби направити таку людину до наших партнерів, яких у нас дуже багато, відповідно до меморандуму, і вирішити його проблеми комплексно. Зрозуміло. А хто може отримати безкоштовну допомогу
От якщо не до партнерів, а саме до вас, хто звертається і хто має право? Я почну, а Олександр закінчить, тому що вони, Олександр працює в місцевому центрі, який спеціалізується на наданні цивільної правової допомоги. А я розкажу про те, що в кримінальних справах мають право отримати правові послуги громадяни, які є затриманими в кримінальному порядку. Також ті особи, які затримані в адміністративному порядку, чи до яких застосовано адміністративний арешт, або люди, особи, відносно яких порушені кримінальні справи. Тобто в таких справах адвокати залучаються слідчими, прокурорами, слідчими суддями та судами для того, щоб адвокати захищали громадян у кримінальних справах. Як це відбувається? Регіональний центр працює цілодобово, і у нас є 4 чергових, які працюють доба через 3. Чергові цілодобово приймають телефонні дзвінки від осіб, які уповноважені на затримання. Відповідно, коли черговий отримує такий дзвінок, він записує всі дані необхідні відповідно до постанови Кабінету міністрів. Також відбувається пошук вільного адвоката відповідно до графіку, незважаючи на час доби, чи день, чи ніч. І вже на протязі ще години адвокат зобов'язаний прибути до затриманої особи. Якщо відносно громадянина порушено кримінальну справу і він бажає адвоката, але не має коштів його залучити, в такому разі особа заявляє клопотання слідчому або суду, і відповідно слідчий або суд виносить постанову, ухвалу, яку направляють до регіонального центру, і вона виконується негайно. Знову ж таки відбувається пошук адвоката. До регіонального вашого центру, так? До регіонального саме, по всій області. Тому забезпечення правової допомоги в кримінальних справах відбувається цілодобово і в режимі нон-стоп. Навіть так. Так. А щодо отримання послуг в цивільних та інших адміністративних справах, Олександр. Так, якщо ми кажемо про послуги, про категорії, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу в цивільних адміністративних справах, у нас є наступні категорії. Перша категорія – це відповідно до закону про безоплатну вторинну правову допомогу. В статті 14 зазначені ці категорії – це малозабезпечені особи, дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімуми для працездатної особи, встановлені на початок року. Також особи з інвалідністю. Наступна категорія – це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Внутрішньо переміщені особи, ті, які перемістилися з Луганської-Донецької областей і мають відповідну довідку. Також громадяни, на яких поширюється дія закону про статус ветеранів війни, це учасники бойових дій, ветерани війни, інваліди війни. Також особи, які постраждали від домашнього насильства, теж є нашою категорією. І є, так кажучи, нова категорія – викривачі корупції. Що це за категорія така, скажіть? Це ті особи, які мають, це ті особи, які відповідно до закону про запобігання корупції відкрили корупційну схему, так? Так, і цей факт довели до відома відповідні інстанції і мають статус такої особи. І потребують захисту. Статус надається такій особі, так? Вже за законодавством. Так. Всім цим особам надаються послуги як представництво, так і складання процесуальних документів, тобто на всі послуги. Чи звертались до вас люди з таким статусом? Викривачі корупції маєте на увазі? Поки що не було. А законодавство ще давно прийняте? Стосовно щодо нашого закону були внесені зміни. Ну, зараз я не можу сказати. На початку року. На початку року. Цього року, точно, так? Так. Це зовсім небагато часу. Я можу трішечки доповнити, як саме люди звертаються до місцевих центрів. Це відбувається в порядку живої черги. До нас люди звертаються, не записуючись попередньо. Тобто вони приходять і тут же на місці отримують правові консультації, які надають наші спеціалісти. І якщо виявляється, що особі необхідна вторинна правова допомога, а саме питання має бути вирішення в судовій площині, тоді особа має написати заяву письмову для того, щоб їй призначили або професійного адвоката з числа адвокатів, з якими ми працюємо, або працівника центру, який буде її представником.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, якщо люди до вас приходять, у вас є час роботи, так? Цілодобово працює хтось на телефоні. Угу. Вірно? А який час роботи ваших центрів? І чи працюєте ви в вихідні? Регіональний центр працює цілодобово і у всі вихідні, тобто робота не припиняється, дзвінки приймаються цілодобово. Крім того, ще в системі безоплатної правопомоги існує пряма телефонна лінія, гаряча телефонна лінія, єдиний кол-центр по Україні, номер телефону 0800-213-103, і на цей телефон може зателефонувати будь-яка особа, отримати консультацію правового характеру або бути перенаправленою на той регіон, з якого вона телефонує. Тобто, якщо справа стосується кримінальних справ, затримання в кримінальному порядку або адміністративному, то це цілодобово центр регіональний. Угу. Місцеві центри працюють в режимі з 8 до 5 або з 9 до 6, в залежності від району нашої області. І люди звертаються тут уже в час робочий. Угу. А зараз у вас триває набір адвокатів, так? Відбір адвокатів, які залучаються для надання правової допомоги. Кого шукаєте саме? Адвокатів? Угу. На сьогоднішній день… Але ж відбираєте за якимись критеріями. Звичайно, так. Він називається конкурс з відбору адвокатів, які будуть працювати з системою безоплатної правової допомоги. Це не перший конкурс, вже таких конкурсів відбулося більше 11, не пам'ятаю точно. І до 23 лютого адвокати мають подати онлайн-заявки для участі у конкурсі. На сьогоднішній день відібрано по Україні більше 6 тисяч адвокатів, в Дніпропетровській області більше 600 адвокатів стоять у реєстрі і десь приблизно 200-300 адвокатів, які заключили контракт з регіональним та місцевими центрами на надання правової допомоги у кримінальних та цивільних справах. Конкурс буде відбуватися у нас до 30 березня. Він складається з декількох етапів. Перший етап – це подання заявки та долучення всіх необхідних документів відповідно до порядку проведення конкурсу. Після подачі заявки адвокати отримують на свій емейл інформацію про те, що все правильно, все вірно і все підходить. Після чого такому адвокату надається код, доступ, ключ до онлайн тренінгу, можна сказати, який він повинен пройти. Після того, як він пройде навчання, називається вступ до системи безоплатної правової допомоги, адвокат повинен пройти тестування, яке також відбувається в електронному вигляді, і тут же відбувається його оцінювання. Після цього адвокат може бути допущений до співбесіди з комісією, яка формується спільно з міжрегіональним управлінням юстиції нашої області. І до такої комісії входять представники адвокатської спільноти, громадських об'єднань. Така комісія налічує від 6 до 9 осіб. І вже після формування такої комісії, після пройдення тестування адвокатом, ми запрошуємо адвокатів на співбесіду, де просто говоримо з адвокатами, де виявляємо їх мотивацію, їх мету, ціль роботи в системі безоплатної правової допомоги. Ну, а ви запитали, кого шукаємо? Ну, шукаємо активних, дієвих, мотивованих молодих адвокатів, які захочуть працювати в системі безоплатної правової допомоги на предмет надання, в першу чергу, якісних правових послуг наших громадян. Зрозуміло. Олександре, 3 роки безперервних правових консультацій, так, численна кількість складних процесуальних документів та участь у судових засіданнях. Це все про вас, так? Які маєте ключові досягнення? Я думаю, що всі мої досягнення – це, в першу чергу, досягнення в команді, командної роботи, тому що без команди, я думаю, що не склалось би такої злагодженої роботи. Ну, моє досягнення, я вважаю те, що я надаю правову допомогу малозахищеним верствам населення, які потребують такої допомоги і які її отримують безоплатно, ну, дійсно вирішуючи якісь життєво важливі питання осіб, тому що є якісь системно важливі проблеми населення.
Ось тому це, от, я вважаю, моє таке досягнення. Ну, в першу чергу, це все-таки досягнення команди центру. Чи є такі вдячні люди, які отримали від вас так допомогу правову і потім знову заходять до вас і дякують, так би мовити? Звичайно, так кількість таких осіб, громадян, які до нас звертаються, є. Це можна, в принципі, завітавши до центру, у нас є книга пропозиції, книга, ну там подяк, скарг, мабуть, подяк, і там можна це все, в принципі, побачити. Так складно про себе казати, ну, оцінювати. От. Людмила, тоді до вас питання, хто у вас в команді? І як багато людей взагалі працює? Мені приємно, що ми дійсно можемо назвати систему безоплатної правової допомоги саме командою. Кожен працівник нашої системи, ну, абсолютно індивідуальність, креативний, цінний і мотивований. Ми підбираємо їх не за принципом практики, освіти, а за принципом, мабуть, більше людських якостей, що я застосовую в першу чергу в своїй також роботі. Тому що коли збираються люди, які об'єднані спільною метою, тоді робота налагоджується краще. І дійсно, я підтверджую слова Олександра, що команда – це найбільше, мабуть, досягнення і нашого регіону в тому числі, і кожного центру окремо, і, ну, взагалі це найкраще, що можна було створити в системі. Так. Людмила, ви пишете, що один із найефективніших способів досягти успіху – це креативний нестандартний підход у роботі. Які саме нестандартні підходи використовуєте? Ви хочете, щоб я розкрила всі секрети? Давайте, а як же? Система безоплатної правової допомоги є на сьогодні, мабуть, найбільш інноваційною інституцією, можливо, нового зразка. І ми дійсно застосовуємо якісь нові підходи, креативні ідеї, методи у своїй роботі. Якщо говорити про себе особисто, то продовжуючи тему про команду, про створення команди, в основному ці підходи я застосовую в наборі людей, які будуть працювати в подальшому в системі. Тому що саме від людей залежить підхід, відношення і якість правових послуг, які ми будемо надавати. Ну, один, мабуть, з таких нестандартних підходів, які я застосовую, це я даю можливість людині, яка приходить до центру новій, прожити життя роботи центру декілька днів, тиждень, ну, в залежності від того, як за бажанням людини. І тоді, коли людина саме поспілкувалася з працівниками, побачила роботу, коли вона, як кажуть, і на людей подивилася, себе показала, тільки після того ми приймаємо спільне рішення. Остаточне рішення, і спільне з командою. Тобто мені важливо, щоб людина підходила моїй команді, в першу чергу, і команда підходила і людині. В минулому році центр увійшов до складу дорадчих органів з питань сімейної, гендерної політики, запобігання та протидії насильству в сім'ї при Дніпропетровській обласній державній адміністрації та Дніпропетровській міськраді. З якими організаціями взагалі співпрацюєте? Щодо співпраці з організаціями, можу сказати, перелічити наступний список. Це позитивні «Жінки Дніпро», благодійний фонд «Максимум», Департамент соціальної політики Дніпровської міської ради, Департамент охорони здоров'я населення Дніпровської міської ради, патрульна поліція Дніпропетровської області і ювенальна превенція Дніпропетровської області. Зрозуміло. І якщо людина звертається до ось цих органів, вони перенаправляють так до ваших центрів правової допомоги. Саме так. Я хоч доповню, що ця співпраця з органами, які назвав Олександр, здійснюється в межах програми «Комплексна допомога людям, які постраждали від домашнього насилля». Мені приємно, що Дніпровський центр – один з п'яти по всій Україні, який війшов до цієї програми і на сьогоднішній день має величезну практику роботи в основному з жінками, які постраждали від домашнього насилля. Якщо говорити про співпрацю і перенаправлення, то це відбувається наступним чином. Якщо людина звертається з проблемою правового характеру до центру і
Як правило, вона має безліч інших проблем, які тягнуться і потребують вирішення. І саме тоді включається оця співпраця між органами, між фондами, між організаціями, яка направлена на вирішення проблем в комплексі. Тобто відбувається перенаправлення особи до інших органів, до організацій, які можуть прихистити особу, які можуть надати їй психологічну допомогу, якщо така необхідна, які допоможуть вирішити проблеми або в судовому порядку, або в досудовому порядку. Тобто все відбувається від ситуації конкретної і конкретного питання. А психологічна допомога, до речі, вона надається також вашим центром? Ні, на жаль, штатного психолога ми поки що не маємо. Я сподіваюся, що така необхідна посада буде в наших центрах, але сьогодні ми шукаємо організації психологів, які можуть співпрацювати з нами на безоплатній основі і надавати таку допомогу нашим клієнтам. Зрозуміло. Окрім надання правової допомоги, центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги займаються ще правопросвітництвом. В чому полягає ця функція? Так, правопросвітництво є одним з пріоритетних напрямків роботи системи безоплатної правової допомоги. Сьогодні кожен українець, я вже казала, має змогу, має можливість отримати безоплатну правову допомогу. І наше завдання полягає в тому, щоб якомога більше людей знали і мали інформацію про систему безоплатної правової допомоги, про те, що вони в першу чергу можуть отримати правову допомогу і де вони можуть її отримати. Наша робота полягає в тому, що ми не лише розказуємо про себе, а ми інтегруємося у суспільство в першу чергу. Ми працюємо як з дітьми з дитячого садочку, школи, вузів, так і з людьми похилого віку. Правопросвітництво – величезний напрямок, яким займаються кожен місцевий центр, регіональний центр. І ми застосовуємо абсолютно різні методи, різні програми для того, щоб якомога більше людей дізнались про систему безоплатної правової допомоги. От, наприклад, можу сказати, що Дніпровським центром знову було організовано школу агентів правових змін, де взяли участь студенти і мали можливість послухати адвокатів практикуючих, працівників системи безоплатної правової допомоги. Також наші працівники беруть участь у різноманітних воркшопах, ярмарках, фестивалях, для того, знову ж, щоб поговорити про правові проблеми і методи їх вирішення. Це відбувається для того, щоб убезпечити людей від правових помилок. Так само в Павлограді організовано університет третього покоління, де наші працівники надавали таку інформацію людям похилого віку. Ну і дуже-дуже багато інших цікавих заходів, які покликані саме на те, щоб не більше 50% українців на сьогодні мали інформацію про системи правової допомоги. І більше 75% наших клієнтів мають бути задоволені якістю правових послуг, що відповідає програмі уряду. Зрозуміло. А чи можна отримати безкоштовну юридичну допомогу онлайн? Олександре? Звичайно, можна отримати таку правову допомогу. По-перше, у нас є сторінка Facebook, куди можна звертатися, написати нам повідомлення, так, і отримати консультацію, наприклад, в повідомленні, якщо це буде можливо, а якщо ні, то ми, звичайно, запросимо до нашого центру. Також у нас є електронна пошта, куди можна направляти звернення для того, щоб отримати правову інформацію або консультацію. Ну, і телефоном, мабуть, також це також буде онлайн. Телефон, який ви оголосили вже, так? Але, Людмила, тоді розкажіть, будь ласка, про пріоритети роботи вашого центру на 2020 рік.
Як і в попередні роки, пріоритетним напрямком залишиться правопросвітництво, про яке ми вже з вами трошки поговорили. Це найголовніше, на що ми направляємо свої сили, зусилля і вміння, і навички, знання. І... Тобто люди повинні знати свої права, так? Вміти себе чергу... мінімально захистити, так. І знати, куди звертатись. Звичайно. В першу чергу вони повинні знати, що вони мають право на отримання безоплатної правової допомоги. А потім вже про те, куди звернутися, де отримувати і яким чином захистити. Над цим ми працюємо щоденно і, як показує практика, є великі результати, починаючи з 2012 року. І одним також з пріоритетних важливих напрямків діяльності системи безоплатної правової допомоги є інтеграція системи у громади. Плани розвитку системи безоплатної правової допомоги узгоджуються з реформою децентралізації. І на сьогоднішній день ми вивчаємо правові потреби громад, ми інтегруємося у громади. Є ідея створення спеціалізованих центрів у громадах, які будуть надавати не лише правові послуги, а й комплексно підходити до проблем громадян. Мабуть, все. Дякую вам дуже, дякую за розмову. А я нагадаю, що ми сьогодні говорили про безоплатну правову допомогу і про її надання. В нашій студії були Людмила Яцуба та Олександр Ковальов. На все добре.